перший рік. День міста. Прогуляємось, подивимось, що тут робиться. Починається наше
аттракціони, батути, тир. Обов'язково. Приводьте діток. Ага. Деньки були, свято. Наша Березнівська українська корчма. Така здоровенна. Заходить всередині, звісно, не будемо. Привет-привет!
Зі святом? Свято. Підходимо ближче до сцени. Ага. Як це маєм? Ні в року. А як настрій? Отакенний. Файно є. А вже ж. Хвилин стартує квест «Місто древнє, місто молоде». Всі бажаючі можуть підійти до інтернет-центру. Запрошуємо всіх приймати участь. Дякуємо. Thank you.
мене є. Але є свята, які займають окреме місце в наших серцях. Без сумніву, одним із таких є день народження рідного міста. Кожен рік у червні ми святкуємо його разом із одним з найшанованіших християнських свят – Святої Трійці. Адже це день пробудження природи, її буйного квіту, запаморочних запахів чебрецю і м'яти, які люди несуть у храми, звертаючись з молитвами до Спасителя. Це день, який об'єднує тих, кому дороге наше місто. День, коли кожен з нас відчуває себе частинкою великої родини. Адже наше Березне не можна не любити. Це свято всіх, хто народився і виріс. Хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у місті з особливим колоритом, традиціями і славною історією. Рівних вулиць, ряди і вишневі сади, і каштани нагадують Київ. До якої оселі у нас не зайди, тебе завжди з гостинністю приймуть. Нехай родить земля, колосяться поля, квітнуть вишні, бузок і калина. Наймиліша, чарівна домівка моя, це Березне, мала батьківщина. З нагоди святкування Дня міста звучить Державний гімн України. Thank you.
номер 4 Рівненського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Боброву Юлію Сергіївну, лікаря-інфекціоніста інфекційного відділення комунального некомерційного підприємства Березнівська центральна міська лікарня Березнівської міської ради. Богиру Людмилу Леонідівну, учителя зарубіжної літератури Березнівського економіко-гуманітарного ліцею Березнівської міської ради. Директора Березнівського райкомзавод «Прому» Березнівського районного споживчого товариства. Лікарня Березнівської міської ради. Березнівського районного споживчого товариства. Курача Миколу Семеновича, старшого двірника комунального підприємства «Березникомунсервіс». Учителя початкових класів Березнівського навчально-виховного комплексу
Загальноосвітня школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад Березнівської міської ради. Сивчика Петра Миколайовича, водія автотранспортних засобів фізичної особи підприємства Корицького Олександра Олександровича. Стахнюк Вікторію Йосипівну, учителя математики Березнівського ліцею номер 1 імені Миколи Буховича Березнівської міської ради. Сестру медичного відділення загальної педіатрії комунального некомерційного підприємства Березнівська центральна міська лікарня Березнівської міської ради. Штемпеля Віталія Юрійовича, заступника начальника відділення поліції, начальника слідчого відділення, відділення поліції номер 4 Рівненського районного відділу поліції, Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Яковишину Людмилу Іванівну, бібліотекаря абонементу обслуговування Березнівської центральної міської бібліотеки комунального закладу «Березнівська централізована система публічно-шкільних бібліотек Березнівської міської ради». Наталія Мельник у супроводі народного аматорського ансамблю народних інструментів під керівництвом Людмили Артюк.
сосуні берези, а на них задивилась лучева вода. Крізь віки йде до щастя майбутнє березне, а над ними чарує весна молода. Березне, березне, краса твоя чиста, а в небі горять небогасні зірки. Околиці за тижні сквери, щирі серцем і щедрі добром земляки. Слава предків тут досі живе. Yeah.
служити приносить. Dum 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 d